Вітаю глядачів телеканалу АТВ. 12 липня в ефірі в нашій студії ми обговорювали ту управлінську кризу, яка виникла через протистояння, яке склалося між Конотопським міським головою Артемом Семеніхіним і депутатським корпусом Конотопської міської ради. Обговорювали також ситуацію, що з початку року, і це фактично 8 місяців, місто живе без бюджету, і що це негативно впливає на, власне, всю життєдіяльність. Сьогодні ми продовжуємо цю тему. Сьогодні у нас двоє гостей. Наталія Антоненко, заступник начальника управління Держпраці в Сумській області, і Наталія Кузько, водій трамвая, голова первинної профспілкової організації КП «Конотопське трамвальне управління». Сьогодні у нас жіночий ефір, я вас вітаю в нашій студії. Пані Наталю, давайте з вас почнемо. Ви жителька Конотопа, ви там живете, працюєте. Що відбувається от на вашому підприємстві? Тому що говорили навіть на обласній сесії про те, що трамвайне управління сьогодні не працює. Чи дійсно це так? Так. На жаль, це так. Сьогодні відбувається на нашому підприємстві такі речі, що просто дуже тяжко говорити. 69 років трамвай їздить вулицями нашого міста. На жаль, сьогодні він стоїть. Це просто неприпустимо. Трамвай зупинений. Жаль, це скільки вже не їздить транспорт цей по місту? Трамвай був зупинений із 7 червня, стояв до 27-го. Потім силами наших працівників, активістів і небайдужих жителів міста просто по коридору вивели трамвай в місто. Ми їздили до 13-го. І з 14 липня трамвай знову зупинився під усним наказом виконуючого нашого директора. Трамвай зупинився, просто зупинився. А чому? Яка мотивація керівництва? Розпочиналося все із того, що у нас виник борг по заробітній платі. Ми 3 місяці не отримуємо заробітну плату. Ми сформували вимоги та затвердили їх на трудовому колективі, зареєстрували відповідно, висунули їх перед адміністрацією підприємства та міста. Але все розпочалося зненацька, необдумано. Трамваї зупинилися шляхом блокування групою наших працівників під керівництвом заступників керівництва нашого міста та керівника нашого підприємства. Ну, ви зупинили для того, щоб вимагати зарплату, так? Я зрозуміла. Чи яка ситуація? Ми не планувалися зупинятися. Ми планували працювати і вимагати нашу заробітну плату законним шляхом. Але трамвай зупинився. І зараз можна сказати, зупинився трамвай не так, як вимога зарплати. Ми вже не розуміємо, що у нас відбувається. Це просто йде знищення нашого підприємства. Просто йде знищення нашого конотопського трамваю. А кому це вигідно? Кому це потрібно? Є якісь, от ви ж там живете, і все це, якби бачите, все це відбувається на ваших очах. Ну, коли зупиняє трамвай влада, то, мабуть, вигодно це владі, але ж не простим пересічним жителям міста нашого Конотопа. Сьогодні всі жителі нашого Конотопа переживають за трамвай, за наш, хвилюються, коли він вийде, запитують і хочуть, щоб трамвай у місті був. Ну, а колектив? От що з колективом? Якщо трамвай зупинився, то колектив, яка його доля? Колектив зараз просто бореться за своє виживання. Дуже багато працівників звільняється із-за того, що от відбуваються такі неприпустимі речі в нашому підприємстві. Іде дуже багато тиск з боку адміністрації на простих працівників, зокрема на первинну профспілкову організацію, на членів профспілки, на профспілковий комітет. Або звільняйся за згодою сторін, або тебе звільним по статті. Я, наприклад, як голова профспілки, за словами керівника, була звільнена. Ви наказу не бачили? Ні, наказу мені не дають. Це суворо заборонено показувати мені наказ, навіть давати будь-яку інформацію про моє звільнення. Давайте зупинимось на цьому моменті. От, пані Наталя, до вас тепер запитання. Ви як представник Держпраці, безумовно, знаєте про цю ситуацію. І я знаю, що там перевірки ви робили ще раніше, ніж от ця ситуація склалась. Так, от що там з вашої точки зору, от, яка у вас інформація? Так, цілком правильно перевіряти комунальне підприємство Конотопське трамвайне управління. Ми вперше вийшли ще в травні цього року, після того, як отримали інформацію Головного управління статистики у Сумській
Рівненській області про те, що відповідне підприємство включене до реєстру підприємств-боржників у Сумській області. Дане інспекційне відвідування керівництвом, яке на той час було в комунальному підприємстві, інспектор праці був допущений до інспекційного відвідування, і воно завершилось складанням акту, в якому дійсно були констатовані порушення строків виплати заробітної плати працівникам. В межах повноважень інспектор праці вніс припис з визначеним терміном виконання, а саме до 29 червня поточного року. Ну і відповідно до вимог статті 265 Кодексу законів про працю України на підприємство була накладена штрафна санкція за порушення строків виплати заробітної плати. Вона становить 3 мінімальні заробітні плати. Після закінчення строку, необхідного для виконання припису, в управління була підстава вийти перевірити хід його виконання. І крім того, в липні досить активно почали надходити звернення від працівників даного підприємства. Так, наразі в управлінні перебуває до 10 звернень. Також звернення представника профспілки, пані Наталі у нас теж на розгляді. І намагаючись об'єднати всі ці питання і дослідити їх в ході одного інспекційного відвідування, знову ж таки, керівником управління видається наказ про призначення інспекційного відвідування. І, якщо я не помиляюсь, 7 липня чи 5-го наш інспектор вийшов в Конотопське трамвайне управління. Там відбулася зміна керівництва, вірніше, призначений виконуючий обов'язки вже директора, який інспекторів праці до проведення інспекційного відвідування не допустив. І тепер які наслідки? Наслідки цього недопуску, по-перше, вказані дії директора чи посадової особи, скажімо так, бо він виконуючий обов'язки, містять собі ознаки адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 188 із значком 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а саме перешкоджання діяльності інспектора праці. І тягнуть за собою штрафну санкцію у розмірі 1360 гривень на винну особу. Крім заходів реагування довинної особи, знову ж таки тут вступає в дію стаття 265 Кодексу законів про працю України. А саме за перешкоджання діяльності інспекторів праці на підприємство теж накладається штрафна санкція у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Крім того, по порядку, в межах якого ми діємо, у разі, якщо має місце недопуск до проведення інспекційного відвідування, ми складаємо відповідний акт про неможливість здійснення інспекційного відвідування. І даним порядком, що затверджений постановою Кабінету міністрів, передбачено, що цей акт повинен надсилатися до вищестоящого органу за наявності. Оскільки Конотопське трамвайне управління є комунальним підприємством, відповідного листа разом з копією акта було надіслано Конотопському міському голові. Цей лист отриманий Конотопською міською радою 11 липня, але на даний час відповіді на цей лист ми не отримали. Зміст листа, терміни вже пройшли. Зміст листа в тому, щоб відповідний вищестоящий орган в даному разі, Конотопський міський голова, вжив заходи і забезпечив, по-перше, присутність керівника підприємства на робочому місці 18-19 липня. Це та дата, яку ми визначили для повторної спроби здійснення відвідування, і забезпечив усунення перешкод у проведенні інспекційного відвідування. Як ви розумієте, сьогодні вже 20 липня, 18-19 інспектори виходили, однак знову ж таки не були допущені до проведення інспекційного відвідування. І знову за цей же випадок у нас передбачена штрафна санкція у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Але на підприємство, так. Тобто міський голова не реагує, на нього санкції жодної немає? Немає. А скажіть, пані Наталя, от ви сказали, що у вас є також звернення від працівників трамвайного управління. Яка там інформація в цих зверненнях? Як ви можете прореагувати на неї? Так, дійсно, близько 10 звернень перебуває на розгляді. Стосується як виплати заборгованої заробітної плати, так і неправомірного оголошення дисциплінарних стягнень у вигляді догани, неправомірного звільнення із займаних посад.
Прореагувати ми можемо виключно шляхом проведення інспекційного відвідування. Але оскільки ми от в липні вже здійснили 3 спроби провести інспекційне відвідування і нас всі 3 рази не було допущено, в принципі, ми цим вичерпали всі свої можливості. Звісно, ми можемо виходити і далі, але ви розумієте, що кожен наш вихід і кожен акт про неможливість тягне за собою обов'язкове накладення штрафної санкції на підприємство у розмірі 3 мінімальних заробітних плат. Це ще більш погіршує фінансову ситуацію. Ще більше погіршує ситуацію, тому для працівників порада, ми, звичайно, на ці звернення, ми їх залишаємо на контролі безперечно. Про проведення нами заходи, а саме спроби здійснити інспекційне відвідування, ми обов'язково всім заявникам надамо відповідь, скільки разів, якого числа ми виходили, що ми в результаті отримали. Ну і порекомендуємо їм обрати інший спосіб захисту порушених їх прав, а саме звернення до суду, поновлення їх трудових прав у судовому порядку. Угу. Ну, до вас, пані Наталя, от ви як представник колективу, представник, ну, якби очолюєте профспілку, да, тобто за вами зараз весь колектив стоїть і на вас сподівається. Взагалі, от, ну, що там, які настрої в колективі? Як колектив ставиться до всього цього? Чи ходили ви до міського голови на прийом? Ну, чи вимагали від нього якихось пояснень? От що там у вас? Як? Так, звичайно, більшість колективу зараз готова працювати. Ми ходимо на роботу, не дивлячись на те, що керівник наш виконуючий обов'язки директора усними вказівками наказує нам ходити з 8 години ранку. У нас структура підприємства у нас зроблена так, що ми ходимо і вночі. У нас безперервна робота підприємства, але ми виходимо. Зверталися, звичайно, я і голова профспілки неодноразово зверталася і в усній формі, і в письмовій формі до міського голови, але, на жаль, не на одне моє звернення немає відповіді від міського голови. Ну, чесно кажучи, у мене в голові не вкладається, як комунальне підприємство міський голова може ігнорувати. А взагалі, от, ну, на що готовий колектив? От, як же все-таки відстояти і свої права, і свою зарплату, і своє право на роботу? Зараз я, як голова профспілки, роблю все для того, щоб в Конотопі був трамвай і щоб захистити свій колектив, щоб колектив зберегти. Але ви розумієте, що у нас зараз відбуваються такі речі, що вони просто, ну, навіть, мабуть, ніколи не існували в природі. Тому що коли звертаєшся в правоохоронні органи або в інші органи для свого захисту, спеціалісти навіть не чули таких речей, як, наприклад, звільнення голови профспілки і ненадання йому наказу і недопущення його до підприємства. Коли приїжджають працівники поліції, витребовують наказ про звільнення, він не дає, він виносить розписку, що наказ знаходиться у нього. Ну, це, бачите, яка реакція спеціаліста. Ну, це просто... Ну, тобто смішно, ви звернулись до поліції, а ще куди? У суди? Ми звертаємося і в суди, і в поліцію, і в прокуратуру. Ми звертаємося в усі органи. Я вже звернулася до Генерального прокурора України. Вже мені прийшла відповідь, що лист отриманий. Ну, це по всіх інстанціях. Ми робимо все для того, щоб ми працювали, щоб ми отримували заробітну плату, щоб у нас були гідні умови праці. Але, на жаль, я зустрічалася недавно із заступником міського голови. Він приїжджав до нас в колектив. Я йому задала питання. Як ви відноситесь до того, що відбувається у нас на підприємстві? Як ви відноситесь до того особисто, що керівник не допускає працівників Держпраці для перевірки? І що він заявляє їм прямо, відкрито, перед колективом, перед камерами, що я тут хазяїн, я що хочу, то й роблю? Ви знаєте, він сказав, що у його нема такої інформації. Він не володіє такою інформацією. Складається таке враження, що наша міська рада, вона просто не цікавиться нами. Взагалі розпадається якась вся структура. Колектив розпадається, підприємство розпадається. Закривається трамвай, зупинився трамвай. Це ж історична спадщина нашого міста. У його така непроста історія Конотопського трамваю. Це ж будівництво, народна будова. Тобто сьогодні ви не можете сказати, як будуть розвиватись далі події. Да? От Держпраці зі свого боку прореагувало, але також поки що, ну, скажімо, видимих результатів немає. І колектив, я так розумію, зараз, ну, зневірений, да? І сам на сам залишився. Так, да. Можна сказати так, що наш колектив зараз залишається сам на сам. Тим паче, коли почули про моє звільнення, взагалі люди
телефонують мені, зустрічають: «Наташа, ти нас залишиш чи не залишиш?» Ми залишилися зовсім одні. Що нам робити? Чи нам звільнятися слідом за тобою? Зараз я намагаюся втримати колектив, заспокоювати. Я обіцяю всім своїм колегам, що я не ухожу від їх. Навіть якщо мені нададуть наказ про звільнення і він буде підписаний, я його буду оскаржувати обов'язково в суді. Але я залишаюся головою профспілки до переобрання. Я не залишу свій колектив, я не залишу підприємство. Мені не байдужа доля нашого Конотопського трамваю. Те, що відбувається у нашому підприємстві, просто неприпустимо. Коли приходять працівники з Держпраці, з прокуратури, з поліції, і виконуючи обов'язки директора не пускає до перевірки, не надає ніяких документів, все вирішується через суд. Він заявляє, що він там хазяїн. Він творить... Ну, власне, це комунальне підприємство, це власність міста і громади Конотопа. Так. Ми не приходимо до його додому. Це комунальне підприємство, це власність міста, це власність наших жителів. Всі хочуть, щоб... Чи будете ви звертатись до обласної влади? Чи обласна влада може вплинути, як ви вважаєте? Я вже звернулася. У нас вже була зустріч із губернатором нашої області Кличком Миколою Олексійовичем. Я вже говорила з його заступниками, не з одним. До нас приїжджав заступник губернатора Буршош Іван Семенович. До нас приїжджали представники профспілки, профради, представники примирної комісії, представники, ну, звичайно ж, голова галузевої нашої профспілки. Я писала письмове звернення, я була на зустрічах. Я сподіваюся на їхню підтримку і на їхню допомогу. Адже в нашій Україні повинна бути якісь рішення відповідні для того, щоб справедливість у нас на підприємстві була. Щоб все відбувалось, власне, в інтересах людей. Так, і все по закону. Порушуються всі закони. Порушується закон про працю, в першу чергу. Порушуються права наші, конституційні права на працю. Я хочу додати, ще розумієте, в даній ситуації можна спостерігати ще наступний парадокс. Із січня поточного року органам місцевого самоврядування, верніше, делеговані частина повноважень в сфері здійснення контролю за додержанням трудового законодавства. І у всіх міських радах міст обласного значення створені відповідні підрозділи, управління з питань праці, в яких працюють інспектори праці, які не мають права, а просто зобов'язані здійснювати заходи контролю, такі ж, як здійснюємо і ми, тобто інспекційні відвідування, за дотриманням трудового законодавства, зокрема, щодо належної виплати заробітної плати. Я не знаю, яким чином, може, пані Наталя підкаже, чи звертались вони до управління праці, яке входить до складу Конотопської міської ради інспекторів праці, бо вони просто зобов'язані контролювати додержання вимог трудового законодавства в комунальному підприємстві. Було передане звернення письмове було передане на весь виконком, на всю міську раду, і міському голові, і депутатам міської ради, і в управління праці. Скрізь є моє звернення. Поки що результату немає. Результату поки що немає, але зараз хочеться одного. У мене прохання від всього колективу. Хочу, щоб зупинили цього коновала, щоб він не знищував трамвай. Ви розумієте, одна людина знищує в місті все підприємство, наш Конотопський трамвай. Я хочу, щоб його зупинили. І надія на правоохоронні органи, на всі гілки влади, щоб його зупинили. Ми на це надіємося. Власне, керівник комунального підприємства якби не може діяти самовільно, тобто він спирається на чиюсь підтримку. Тому на сьогодні от така ситуація. Я дякую вам за нашу розмову і нагадаю глядачам, що сьогодні ми обговорювали ситуацію в Конотопі, яка склалась на комунальному підприємстві Конотопське трамвайне управління. Як ми бачимо, місцеве самоврядування в Конотопі якось своєрідно розуміє свої функції і ставлення до людей. На цьому все, але ми залишаємо слідкувати за цією ситуацією. І, можливо, ще це не останній ефір, який ми говоримо на цю тему. Дякую за увагу. Залишайтесь на телеканалі ОТВ.